Вітаю всіх, хто щойно приєднався до нас. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. І у цьому випуску дивіться про таке. Тіло 27-річної дівчини зі слідами насильницької смерті виявили сьогодні в Тернополі. Правоохоронці з'ясовують обставини вбивства. 20,5 тисяч гривень за експертизу має сплатити Юлія Мовчак, яка позивається до Тернопільської міськради через забудову у парку «Відродження». Тернополянки перемогли у першій грі чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд з порушеннями слуху. Поліцейські оголосили у розшук тернополянина Андрія Горбатюка 1993 року народження. Його підозрюють у вбивстві 27-річної дівчини. Її тіло зі слідами насильницької смерті знайшли у квартирі на вулиці Леся Курбаса в Тернополі близько 10 години ранку. Це будинок номер 9 на вулиці Леся Курбаса. У 99-й квартирі мешкала загибла. Від 10 ранку і до 16.15 на місці події працювали двоє слідчих, троє інспекторів-криміналістів. Давати коментарі на камеру вони відмовились, квартиру опечатали. Також о 16-й біля дому загиблої були її дідусь та дядько. Представлятися та давати коментарі на камеру вони відмовились. Знайшли дівчину подруга мами та робітник, який робив ремонт у квартирі загиблої. Вони вранці своїми ключами відкрили вхідні двері і побачили тіло. За попередньою інформацією, дівчина померла вночі, повідомив патрульний поліцейський Анатолій Кіт. Виявили в помешканні дівчину приблизно 30 років з ознаками насильницької смерті, після чого було здійснено охорону місця події, викликано слідчо-оперативну групу. Тетяна Олійник, сусідка загиблої, розповіла, що вночі нічого не чула. Нічого не чула зовсім, тобто спокійна ніч була, ніяких лишніх звуків, нічого зовсім. Не було. От особисто в мене були знайомі і як сусіда, також ні. Вони не жили тут. Напевно, вони скоріш за все знімали квартири, тому що я не пам'ятаю їх з дитинства. Марія Мартинюк, сусідка загиблої, каже, бачила її кілька разів разом з чоловіком. Я, можливо, за весь період, відколи вони тут жили, можливо, один-два рази їхала з ними в ліфті. Це, що звертали вони увагу до себе, що він був дуже в татуїровках. Вона, я на ній не бачила, але вона була дуже бліда. Дуже бліда, так, знаєте, нездорова така, такий вигляд її обличчя був. Чи вона була щось хвора, чи вона просто така вона була, не знаю. А так більше нічого я не знаю, нічого не можу сказати. Вони, я так розуміла, що вони тут років, ну, два, можливо, трошечки більше, як вони жили. На тілі дівчини судово-медичний експерт виявив кілька ножових поранень. Правоохоронці шукають вбивцю та з'ясовують причини вбивства тернополянки, повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Діана Ярошенко, Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини. Тернопільський міськрайонний суд сьогодні продовжив до 16 червня термін тримання під вартою у Чортківському ізоляторі Сергія Терендеха, підозрюваного у вбивстві 20-річного Віталія Гнатишина. Ще два місяці за рішенням суду під цілодобовим домашнім арештом перебуватиме інший підозрюваний Володимир Біляшевич. Більше у сюжеті Любові Гадомської. Сьогодні у суді допитали одного з двох свідків, які першими знайшли Віталія Гнатишина і надали йому першу медичну допомогу. Ми вийшли з форуму зі своїм шлагером і піднімалися в сторону, а ми в одну сторону вулиці 15 квітня, це по сходах Вензеля, чи площадка Люди, чи там кінотеатр бувши, як і Дружанки, чи як він називається. Побачили, що лежить людина. Людина лежала з боку, зверху вниз. Ми ще подумали, випивши, і зразу з шлагом підійшли, думали, переставимо його хоча б головою до гори, щоб погано лежав. Коли ми підійшли і підняли його, ми бачили, що він не дихає. Ми почали робити, ну, приводити його до життя, штучне дихання і все остальне. Довший час ми відкачували, поки визвали скору. Скору не ми визивали, там вже люди підійшли, хтось визвав скору. Коли приїхала скора, то ми вже нащупали. Почали нащупувати, ми потім чуть-чуть і відкачали. Ну, це все, що я можу розказати, остальне. Ми дали то скоро забрали і все. Олег Смолярський повідомив, що його родич не прийшов на суд,
бо перебуває на лікуванні в одному з медичних закладів Тернополя. Мати загиблого Віталія Гнатишина каже, саме завдяки діям чоловіків її син прожив після побиття ще 9 днів. Якби не проводили до того часу штучний непрямий масаж серця, то б не було кого рятувати. Це декілька лікарів нам сказали, що підтримка того серця, котре дійсно було воно 9 днів, це завдяки тому, що проводили непрямий масаж серця. Захисник обвинуваченого Володимира Біляшевича заявив клопотання, аби наступного разу суд заслухав експертів, які проводили балістичну та медичну експертизу. Суд клопотання Бориса Майки задовольнив. Прокурор Андрій Левчук зачитав клопотання про продовження терміну тримання під вартою підсудного Сергія Терендеха ще на 2 місяці. Метою запобігання спробам обвинувачення переховуватись від суду, незаконно впливати на свідків чи перешкоджати кримінальним провадженням іншим чином, є необхідністю продовження строку дії запобіжного заходу і неможливості відповідно застосування менш суворого запобіжного заходу, не пов'язаного із триманням під вартою. Захисник обвинуваченого Сергія Терендеха клопотання прокурора підтримав, щоправда зауважив. Ми просимо задовольнити дане клопотання з тих мотивів, що людина фактично кається в тому, що вчинила, і фактично відбувається за те відповідне покарання, обмеження волі. Тому ми не заперечуємо проти його заперечення. Не заперечу проти терміну тримання під вартою і підсудний. Батьки загиблого хлопця у розкаяння Сергія Терендеха не вірять. Декілька разів я підходила до клітки, не сьогодні, і я у ньому побачила тільки ненависть. Він би зі мною те саме зробив, що з моїм сином. Прокурор також просив продовжити термін цілодобового домашнього арешту Володимиру Біляшевичу. Попередній закінчується 26 квітня. Захисник обвинуваченого Борис Майка клопотав про зміну запобіжного заходу на арешт лише у певні години доби. Заслухавши аргументи сторін, суд задовольнив обидва клопотання прокурора. Наступне судове засідання призначили на 2 травня. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Віталія Гнатишина побили в ніч на 30 червня минулого року біля нічного клубу «Алюр» в обласному центрі. Поліція затримала 2 підозрюваних у скоєнні злочину – 24-річного Сергія Терендеха і 25-річного Володимира Біляшевича. Сергію Терендеху інкримінують 2 статті Кримінального кодексу України – це частина 2 статті 296 – хуліганство скоєне групою осіб і частину 2 статті 121 – умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть. Володимиру Біляшевичу інкримінують 3 статті Кримінального кодексу України, це частина 1 статті 129, погроза вбивством, частину 4 статті 296, хуліганство із застосуванням вогнепальної або холодної зброї, і частину 1 статті 263, носіння вогнепальної зброї без передбаченого законодавством дозволу. Загалом у справі опитали 15 свідків. Більш ніж на 82 мільйони гривень доповнили бюджет Тернопільської області на 2019 рік. Депутати обласної ради прийняли зміни до бюджету сьогодні під час 2-го пленарного засідання 11-ї сесії. Майже 5 мільйонів гривень спрямували на будівництво сільських амбулаторій, 7 мільйонів – на будівництво центру водних видів спорту, 1 мільйон – на реставрацію ратуші в Бучачі, 800 тисяч гривень – на будівництво майданчика для міні-футболу в селі Байківці і найбільше грошей – майже 47 мільйонів гривень – виділили на нову українську школу, повідомив директор департаменту фінансів облдержадміністрації Степан Скибеляк. За зміни до бюджету проголосували 43 депутати, рішення прийняли одноголосно. Усього проголосувало за проект рішення 1458 про внесення змін до обласного бюджету на 2019 рік. 43 депутати, з них 43 за, проти 0, утрималось 0, не голосувало 0. Рішення прийнято. Майже 47 мільйонів гривень спрямовується на нову українську школу, з них 37 мільйонів гривень – це оснащення шкільних закладів комп'ютерами, мультимедійною технікою, тодачі тому подібне, на умовах співфінансування. Держава дала 37 мільйонів гривень, ми співфінансуванням 3 мільйони гривень, тобто 10%. І майже 10 мільйонів гривень на підвищення кваліфікації вчителів, педагогів під якраз оцей проект. Наступне – це 1 400 000 для інклюзивної освіти для дітей з особливими освітніми проблемами. Це теж освітня субвенція. І, зрештою, практично
800 тисяч гривень – це оснащення кабінетів, математично природничі. Тендери на закупівлю меблів для початкових класів оголосять після публікації рішення депутатів облради. Завершити тендери мають приблизно до 1 липня, повідомила начальник обласного управління освіти Ольга Хома. Юлія Мамчак, яка позивається до Тернопільської міськради через забудову у Тернопільському парку національного відродження, має сплатити 20 561 гривню за експертизу проекту землеустрою. Клопотання про це надійшло від експертної установи, повідомив під час сьогоднішнього засідання в Тернопільському окружному адмінсуді суддя Андрій Баранюк. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. У залі суду позивачка Юлія Мамчак. Представники відповідача Тернопільської міськради на засідання не прийшли. Суддя Андрій Баранюк сказав, від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз, який проводить експертизу проекту землеустрою, надійшло клопотання. Від експертної установи надійшло клопотання про оплату вартості послуг, долучено копія квитанції про розрахунок номер 1012-26-19 року вартості послуг, а також клопотання експерта щодо вирішення питання про виїзд достав до міста Тернопіль. Ось можете зараз без адвоката. Погоджуюсь на оплату, прошу продовжити термін проведення експертизи, оскільки не була повідомлена належним чином про її суму і дату проведення. Чергове слухання справи суддя Андрій Баранюк призначив на 15 годину 30 хвилин 18 квітня. Після засідання позивачка Юлія Мамчак сказала. Ми отримали від Київського науково-дослідного інституту судових експертиз рахунок на суму 20 561 гривня. На оплату експертизи ми її платимо, продовжуємо справу по суті розглядати. Ця сума є дуже великою і на даний момент ми збираємо публічно кошти в Фейсбуці, тому що для одної сім'ї 20 тисяч – це дуже багато. Анжела Шова, Юрій Багрій, новини. 10 жовтня 2017 року у Парку національного відродження почали будівництво соціально-спортивного центру «Вулична академія». За проектом площа забудови 758,23 метрів квадратних. 11 жовтня 2017 року тернополяни у парку провели першу акцію проти забудови. У ній взяли участь близько 20 осіб, розповів один з організаторів акції Олег Синовець. 13 жовтня минулого року створили ініціативну групу з 10 тернополян, яка займається організацією акції протесту. Голову Нової ініціативної групи обрали тернополянку Юлію Мамчак. Останню акцію під назвою «Врятуй парки» провели на театральному майдані 28 жовтня цього року. У ній, за словами Олега Синовця, взяли участь близько 70 осіб. 9 жовтня голова ініціативної групи Юлія Мамчак подала позов до суду, щоб скасувати дозвільне рішення на побудову спортивного комплексу під назвою «Вулична академія» у Парку національного відродження в Тернополі. І 29 листопада відбулося перше судове засідання, повідомила Юлія Мамчак. Сьогодні у Тернопільському міськрайонному суді слухали справу про вбивство кременецького активіста Віталія Ващенка. На засіданні прокурор Володимир Сипень зачитував розшифровані телефонні розмови, які, на його думку, є доказами у справі. Більше у сюжеті. Судове засідання мало розпочатися о 14:30, але розпочалося майже на годину пізніше через стан здоров'я обвинуваченого Станіслава Бабенка, якого оглядали лікарі швидкої. Після того, як засідання розпочалося, прокурор Володимир Сипень зачитав розшифровані записи телефонних розмов Олени Цимбалюк, дружини обвинувачуваного Олександра Цимбалюка. Це телефонні записи за червень 2016 року. Спочатку розмова відбувалася на побутову тему, а потім відбувалася розмова наступного змісту. Я так поняла, що іщуть заказчиків уже. Так, а он там не сам же вже, там їх двоє, ті, хто далі робили це, поняв? А Максимка і три крапки, а ще двох заказчиків, я так поняла. Адвокат обвинувачуваного Олександра Закутнього Сергій Чернов сказав, що розмови, про які говорив прокурор, не мають доказового значення, тому брати їх до уваги та прослуховувати аудіозаписи не варто. Та інформація, яку вони передають один одному, є взята з преси, це є обривки інформації. Обвинувачуваний Олександр Закутній вніс клопотання щодо відводу прокурора Володимира Сипеня від роботи над справою. Його підтримали решта обвинувачуваних та їхні адвокати. Що мав на увазі
Закутній, коли заявляв дане клопотання. Мова йде про необ'єктивність і упередженість, яка полягає в тому, що прокурор надає суду, акцентує увагу суду на тих доказах, які викривають або доводять вину обвинуваченого, проте опускає ті докази, які свідчать про його невинуватість. Андрій Войнарський, представник вдови убитого активіста Віталія Ващенка Наталії Ващенко, зазначив, що для відводу прокурора Володимира Сипеня від справи немає підстав. Це є клопотання не обґрунтоване, тому воно не підлягає до задоволення. А також хочу звернути увагу на те, на рахунок того, які докази прокурор заявляє суду, які не заявляє, це є, ми маємо процес змагальності, тобто прокурор вирішує на свою думку, які саме докази підтверджують вину обвинувачених, а не виправдовують їх. Суд постановив не відводити прокурора Володимира Сипеня від справи. Через те, що один із обвинувачуваних Станіслав Бабенко знову поскаржився на стан здоров'я і сказав, що не може бути присутнім на суді, продовження засідання призначили на інший день. Відкладаємо судовий розгляд у зв'язку з неможливістю продовження судового розгляду з обвинуваченим Бабенком до 6 травня 2019 року в 14:30. Судове засідання. Судове засідання прокоментувала вдова загиблого активіста Віталія Ващенка Наталія Ващенко. Я сподівалася, що сьогодні ми все-таки нам вдасться прослухати телефонні записи розмов Закутнього і дружини Цимбалюка. Ви самі розумієте, якщо те, що прочитане, записано, це зовсім не те, що послухати наживо телефонну розмову, де відображається інтонація. Я надіюсь, що ми таки нам вдасться на слідуючому засіданні заслухати всі телефонні розмови. Ірина Терлюк, Василь Панчук, новини. Попереднє слухання у справі про вбивство Віталія Ващенка відбулося 4 квітня. Тоді суд розглядав докази прокурора щодо мобільного зв'язку між підсудними, їхнього місця перебування в день вбивства. Також на засідання переглянули відео з камер спостереження окременці, на яких був присутній один з підозрюваних у побитті Ващенка Олексій Цимбалюк. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд 2 квітня 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно із рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого. Обвинувачені подали апеляцію до Зборівського суду. Справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. 22 березня суд продовжив термін перебування підозрюваних під арештом до 13 травня. Проти замовника вбивства порушили окреме кримінальне провадження. Віталія Ващенка побили окременці 26 травня 2016 року близько 23 години. За 3 години від отриманих тілесних ушкоджень чоловік помер в реанімаційному відділенні місцевої лікарні. Віталій Ващенко був депутатом Кременецької міськради, керівником фракції громадського руху «Народний контроль». У нього залишилася дружина і 2 синів. І на завершення про спорт. Сьогодні в Тернополі стартував чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд з порушеннями слуху. Змагаються 6 команд з Одеської, Закарпатської, Кіровоградської, Житомирської, Тернопільської областей і з Києва. Захід організував Тернопільський регіональний центр з фізичної культури спорту людей з інвалідністю. Світлана Лазорик розповість більше. Чемпіонат відкрили о 14-й годині в спортивній залі Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. 72 спортсменів беруть участь у змаганнях. Спортсмени наші дійсно прославляють наш край та нашу державу, неньку Україну. Я дуже задоволений цим. У нас багато є заслужених майстрів спорту, 5 чоловік. Це вже вершина, ви розумієте, в спорті. Заслужений майстер спорту. Є майстер спорту України міжнародного класу. На волейбольному майданчику грають тернополяни проти одеситів. Від кожної команди по 6 гравців. Грають 3 партії до 25 очок. Я була в 4 класі, коли почала займатися волейболом. Я була на змаганнях в Миколаєві, вони мені запам'яталися. Була на змаганнях в Києві, в Ужгороді. Під час першої партії оголосили перерву. Тренер тернопільської команди Петро Ніколюк дає настанови своїм підопічним. Спілкуються вони жестами.
Перша партія завершилася з рахунком 17-25 на користь тернополян. На перших хвилинах другої партії капітан тернопільської команди Аня Білоус, яка грає під номером 8, забиває перше очко. Одесити пробують обіграти суперників, їм це не вдається. Друга партія завершується перемогою тернополян з рахунком 25-20. Повний матеріал дивіться у наступному випуску новин о 20:30, а також на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Сьогодні зіграли три гри. Результати команд такі. Київ переміг Кіровоград з рахунком 3-0, Тернопіль-Одеса рахунок теж 3-0 і гра Житомир-Закарпаття завершилась з рахунком 0-3. Триватиме чемпіонат України з волейболу серед жіночих команд з порушеннями слуху до 20 квітня. Завтра гратимуть Київ-Закарпаття, Житомир-Одеса і Тернопіль-Кіровоград. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».